Весна почалася з підпалів. Щойно з полів зійшов останній сніг, як власники почали їх підпалювати. Вже неподалік від Львова бачимо, як на полях швидко шириться полум'я. Таких ділянок на трасі до Стрия безліч. І в непролазних хащах, і навіть поблизу житла. Біля однієї з хат вогонь підкрався навіть до вантажівки. То всюди проблема по Україні з тими підпалами. От на вашу думку, воно справді якось допомагає ґрунту, чи просто люди... Не допомагає, воно тут все живе, воно все вигорає просто-напросто. Треба попередню ту траву знищувати іншими методами. І треба використовувати і для кормів, а не для того, щоб отруювало повітря. МНСники прибувають на такі пожежі, коли без них обійтися вже не можуть. Якщо понеділок, вівторок ми фіксували по 5-7 випадків таких пожеж, то лише протягом минулої доби на території області ми здійснили 17 виїздів на гасіння сухої трави чи гарнику. Родючості ґрунту такими підпалами не покращити, запевняють фахівці. Насамперед, це найбільше шкодить де з атмосферному повітрю. А також це є випалювання родючого шару ґрунту, випалювання тих компонентів ґрунту, які фактично є елементом живлення рослин. А горе-господарі можуть ще й поплатитися штрафом від 170 до 340 гривень. Екологи та лісники час до часу у рейдах такі порушення пильнують.